проблема Савченко в тому, що вона намагається грати свою гру. І сьогодні вона ця гра її, ті її такі резонансні, ті несистемні іноді заяви, які з її боку звучать, вони сьогодні нікому не вигідні насправді. І Путіну, і Медведчуку, і Порошенку, і Тимошенку всім не вигідні. Тому що сьогодні вона попаде під інформаційний тиск, безумовно, інформаційні атаки. Але з іншого боку, безумовно, об'єднатися там Савченко з якимись інтересами Медведчука на сьогодні навряд чи може. Тому що вона знаходиться під дуже таким плотним спостереженням, треба розуміти, з усіх боків, починаючи від правоохоронних органів і спеціальних структур, закінчуючи політичними опонентами. По-друге, все ж таки Савченко є іконою для наших патріотів, нашого патріотичного табору. І будь-які зв'язки із Медведчуком, якщо їх вдасться відстежити, її будуть дискредитовувати. І тому, я думаю, навряд чи можна вважати це проєктом Медведчука. Безумовно, Медведчук піарився на Савченко, на її визволенні, як на визволенні інших українців. Він взагалі, я вважаю, чи не головним є вигодонабувачем з цих обмінів. Але говорити про те, що Савченко ходить на ради там, до Медведчука, чи, умовно кажучи, звіряє з ним політичний свій годинник, сьогодні не доводиться. Савченко говорить те, що дуже сьогодні хочуть чути багато людей. Причому не тільки в Україні. Вона говорить в Європі, в ПАСЕ, вона говорила те, що хотіли чути європейці. Вони бажають миру, навіть миру будь-якою ціною іноді. В Україні вона говорить те, що насправді президент України говорив у 2014 році. Ті ж самі схожі дуже тези. І дуже грамотне, я б сказав би, таке політичне позиціонування, яке вона сьогодні приводить, разом з тим приводить, виводить її на лінію конфлікту.